Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Ми заявили про початок і про своє бажання співпраці з державними підприємствами оборонними. Ми заявили про свої наміри, про свої бачення, як краще організувати таку співпрацю. І ми були почуті. Це основне завдання, я так думаю, на сьогоднішній день. Воно виконано. Ліга створена з об'єднання різнопрофільних, різносегментних підприємств, які працюють на оборону країни. Спільними для них є питання ціноутворення, питання отримання експортних ліцензій, питання, які стосуються контролю якості, питання стандартизації. Тому ці питання системні. Вони піднімалися і раніше різними громадськими об'єднаннями, але щодо суто оборонної промисловості, яка має свою специфіку, ці питання на сьогоднішній день для держави надзвичайно важливі. І тому така системна робота, яка має вже в балансі об'єднану спільну для всіх проблематику, вона почута. І на мою думку, саме головне, що ми почали рухатися в напрямку вирішення таких проблемних системних питань. Якщо вони не вирішувалися протягом 25 років з дати заснування України, то, звичайно, ми не ставимо за мету сьогодні, на завтра знайти вирішення цих всіх питань. Але ми на шляху, ми активно рухаємося, ми кожен своїми кроками, своїми розробками показуємо, на що ми здатні. І ми розраховуємо на підтримку в тому, що нам уже вдалося. Ми, як підприємство, створене в 90-му році, працюємо під назвою «Доля» з 92-го року. Фактично, питання якості, якби не стояло перед нами самими, то ми б і не мали ринку збуту. І основне наше завдання – це якість, яка контрольована внутрішнім аудитом компанії в рамках впровадженого стандарту ISO 9001. Тому для нас питання контролю військового, тим паче, що якість військових виробів, вона прописана і захищена державою в різних законах і введена як кримінальна відповідальність керівника особисто за поставку якісної продукції, для нас не є проблемою. Якщо контролювати будуть дійсну якість і контролювати буде суворо, то продукція буде нормальна і армія буде надійна і забезпечена. Це наш принцип, тому ми підтримуємо жорстоку перевірку, яка проводиться на сьогоднішній день представником замовника, і ми виконуємо всі їх вимоги. Звичайно, цей шлях складний, тому що для нас дуже багато нормативних документів відкривається нових, яких ми не знали. Звичайно, приходиться підганяти під ті існуючі норми закону нашу конструкторську документацію, щоб вона відповідала всім вимогам. Але ця робота правильна, і я вважаю, що всі вимоги законні. Але є проблема відносно відсотків, які на сьогоднішній день ми можемо собі залишити, тому що робота в тому обмеженому постановами в розмірі 1% на матеріальні затрати і до 15% на загальновиробничі витрати по контракту. На сьогоднішній день для підприємств, які хочуть розвиватися за власний рахунок, тому що держава не дає нам ніяких преференцій, ми на сьогоднішній день розраховуємо власне лише на свої обігові кошти,
І, звичайно, такий обсяг фінансування замалий для того, щоб відбувався розвиток в даному сегменті.